Розпочався четвертий тиждень вже традиційного рейду по точках продажу новорічних ялинок. Таких цьогоріч у Дніпрі 148. Інспектори з питань благоустрою на 22 грудня намітили дві локації для перевірки. Перша – на розі бульвару Слави та проспекту Героїв, що на житловому масиві Перемога. Тут, на цьому ялинковому базарі, за продавця пан Данило. Зараз на продаж у нього близько 200 дерев, і кожне має свій чіп або стрічку, які вказують на легальність походження ялинки. Але цим мало хто цікавиться, каже власник ринку. Десь, якщо ми візьмемо 100% покупців, то це буде 10% людей, які запитують чіпи, але вони питають, ялинка офіційна? Ми кажемо так, ось чіпи, все, на цьому все закінчується. Продавець каже, ці хвойні родом із Чернігівщини, з приватних лісових господарств, які вирощують їх спеціально для продажу до свят. І пані Юлія якраз із цієї меншості, що запитує про походження дерев, каже, щороку купує виключно живу ялинку. Для неї наявність чіпу не менш важливий критерій вибору, ніж пишність та висота новорічної красуні. Для мене важливо, щоб ёлка була чіпірована, щоб вона не була украдена, щоб її виростили в питомнике. Для того, щоб радувати глаз сім'ї, свій глаз, і обов'язково, щоб приносити доход государству. В легальності ялинок на цьому ринку переконалися також інспектори. Кажуть, документи, чіпи – усе в порядку. Переважно, як і в більшості реалізаторів новорічних дерев у місті. Так, за весь час перевірки комунальники зафіксували лише одне порушення. Можливо, дніпряни стали більш обізнаними, припускає заступник директора комунального підприємства Віктор Кінареєв. Якщо на цій точці спрашивають 10% за чіпи, то, наприклад, я знаю випадки, де люди спрашивають там, на Тополі, там, гораздо чаще це задають питання. Є общественні діячі, которые тоже могут задавать вопросы, фотографировать, выкладывать все это в социальных сетях. Реализаторы стали этого бояться, они понимают, что они больше потратят время на решение проблем, чем на реализацию товара. Втім, чергове порушення не змусило довго себе чекати. На другій локації, що на Тополі перший, чоловік продавав ялинки без договору із благоустроєм міста. Я не знав, що треба договор заключати. Я заказав їх по інтернету, привезли. Хотів заробити гроші. У мене є квитанція на них он стіки. У пана Максима було лише 15 дерев, але він не встиг продати жодної. Інспектори почали перевіряти раніше. Як з'ясувалося, чоловік усі інші документи на ялинки мав, власне, як і чіпи. Хоча де саме їх вирощували, теж не знає. На нього склали адміністративний протокол відповідно до 152 статті «Незаконне використання об'єктів благоустрою». Штраф складає 510 гривень. Втім, якщо не буде сертифікації самих дерев, з порушника стягнуть до 3000 гривень. Аби цього уникнути, потрібно мати повний перелік обов'язкових дозвільних документів, а саме. Акт происхождения елки, то есть каким образом она у него появилась, к нему дополнение в виде сертификата, на который отображается чип, который также отображается на самой елке. Это заключение радиологии о том, что елка прошла проверку на радиоактивные какие-то вещества в ней. И четвертое – это договор с коммунальным предприятием благоустрой места Днепра на использование объектов благоустройства, на которых размещается торговая точка. Не минуло й 10 хвилин, як інспектори виписали протокол, на точку приїхав мікроавтобус, в який хутко почали складати ялинки. Хто це був, відповіді ми так і не отримали. Без коментарів. Через певний час усі дерева завантажили в автобус, який після рушив своїм шляхом. І нелегального міні-ринку ялинок наче не було. Втім, подібні рейди ялинковими базарами триватимуть і далі. До 31 грудня включно. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.